Яка у вас ситуація зараз? Який настрій, який дух? Ну, насправді ми в такому передсвятковому очікуванні. Воскресіння Христове – це найбільше християнське свято. Для кожного українця це надважливий день в житті, і кожен хоче зустріти його з родиною. Ну, так склалося, що ми зустрічаємо його великою військовою родиною тут на фронті. Але це не виключає того, що ми повинні святкувати, повинні восхваляти Воскресіння Христове. І це, власне, є якраз і наш хрест український, наша історична місія. Саме зараз ми набуваємо суб'єктності, зараз ми знаходимо себе, пізнаємо себе, стаємо справжніми. І, власне, в цьому і секрет перемоги наш. Ми, власне, з тобою тому і виходимо на зв'язок. Хотіли запитатися, як ви готуєтеся до Великодня? Ну, як це на фронті готуватися до найважливішого свята за цей рік? Ну, насправді, от була вербна неділя, нас навідав капелан. Ми посвятили такі імпровізовані гілочки. Щоправда, це не справжня Пасха, але з того, що маємо. Також ми вже просто завалені пасками, ковбасками. Ще, чесно кажучи, не пробуємо. Жартую, вже встигли спробувати. У нас є весь реманент. Всі, власне, атрибути свята у нас вже є. Сьогодні чистий четвер. Думаю, що сходимо всі, помиємося, очистимося духовно. Також багато хто прийняв сповідь, причастя. Я особисто, на жаль, ні. Думаю, вже після того, як нагрішу добряче, думаю, мені вдасться це зробити. Ці паски і ту ковбасу, яку вам передали, я так розумію, волонтери, але в кожній родині є свої традиції, великодні, свій традиційний стіл. За чим будеш найбільше сумувати з великоднього столу і за якою традицією найбільше будеш також скучати? Ну, власне, я, чесно кажучи, тут повністю родинну атмосферу. Тобто тут люди зібралися всі, зі всіх теренів, хоча бригада в нас львівська, але вистачає хлопців із Дніпропетровська, Києва, Донбасу. Тобто ми всі велика родина і доповнюємо один одного. Чи рідні, які нас чекають удома, хочу їм сказати лише одне. Власне, для того ми і тут, щоб ви могли святкувати Великдень. Писанки місцеві мешканці не запрошують писати? Власне, до речі, писанок у нас ще немає. З цим питанням, до речі, треба попрацювати, і я сьогодні ж завтра обійду найближчі хати з тих людей, хто залишився, позапитую. Насправді тут не так багато і взагалі церковних установ, так би мовити. Тобто ми навіть своїм духом присутністю тут, ми якби приносимо на ці терени почуття свята і Великодня. Так. Коли повернешся, я розкажу історію, як мої діти сьогодні писанки писали. В чому? Це точно у вас там на передовій мало би бути, особливо, якщо ви причастя приймали. Але це вже буде після того, як ти з перемогою до Львова повернешся. Обов'язково. На завершення буде питання не зовсім про Пасху, але про приємне. Я зараз тобі в месенджері скину посилання. Це цифровий приціл. Якщо він вам треба, напишеш, там хлопці недалеко від вас зможуть швидко підвести. Дуже вдячний. Ну, я не буду використовувати таку можливість, якщо нам дійсно не треба. Ну, нам нещодавно прийшла надзвичайно хороша оптика. По нашій специфіці роботи вона дуже допомагає. Власне, хочу закликати всіх надсилати всі необхідні речі цільово. Тобто, кому необхідні конкретні волонтерські якби подарунки, вони мають цільово збиратися і відправлятися. Тобто необхідно не розкидатися грошима, вони нам ще знадобляться.
Юрій Герун, військовослужбовець. Юра, дякуємо тобі за те, що доєднався. Чекаємо вас із перемогою у Львові. Не можемо побажати в цих умовах спокійного Великодня, але точно бажаємо вам чистого Великодня. Ти знаєш, про що ми говоримо. Нехай вам все вдається. Ми вас чекаємо тут, тримаємо за вас кулаки, боремося в тилу, так як ми можемо всіма силами доєднатися, тими силами і доєднуємося. Хай у вас буде все на столі достатньо на Великдень. І ще раз наголошую, чекаємо вас тут вже із перемогою. Слава Україні! Героям слава! Обов'язково наступний Великдень буде чистий від ворогів на всій території України і також на всій етнічній території України. Христос воскрес! Воістину воскрес!